Музейний спадок Петра Сови. Нова експозиція в Ужгородському замку. Виставку у Закарпатському музеї імені Теводара Легоцького відкрили урочисто і приурочили 130-річчю з дня народження відомого краєзнавця та другого за переліком директора музею. Коли ти серед містян, які пам'ятають, які зберігають, які досі знаходять важливі матеріали і використовують їх. Тому я вражена і дуже приємно мені бути серед вас. Долучилися до урочистостей рідні та близькі Петра Сови. Частину особистих документів та предметів із сімейного архіву для тимчасового експонування передала музею його внучка Ольга Велич-Канич. Бінокль. Цим біноклем ще я користуюся і тепер, бо також ми з дітьми ходимо в походи, на екскурсії. Він нам стає у нагоді. Мені приємно, що це якби мого дідуся бінокль. Пані Ольга каже, дідусь помер, коли їй було 11 років. Проте його потужна енергетика передалася саме їй. А ще запам'ятала, як захоплювалася археологічними знахідками, розглядала їх у замку годинами. Пишаємося, що наш дідусь, що його пам'ятають. Цінна людина, ти знав, що це твій дідусь, що він цікавився історіям краю, історіям, археологією, все. Але тепер ти вже розумієш, що наскільки його робота, його це захоплення було важливим. Виставка створена на основі унікальних експонатів із фондових зібрань музею. Автор Михайло Джахман особисто презентував їх та розказав про велику дослідницьку роботу, що передувала експозиції. Присвячена Петру Сові як досліднику історії Ужгорода, краєзнавцю, музейнику, директору нашого музею. Зокрема, своє життя із музеєм він з музейною справою пов'язав ще в 1929 році. Зокрема, в цій вітрині можна побачити його посвідчення члена музейного товариства Підкарпатської Русі, яке було засновано в 1929 році. Тут також представлені експонати оригінальних документів сімейного архіву Петра Сови. Про навчання, полон, як потрапив до Ужгорода, був викладачем природознавства у гімназії, як став директором музею. Ще однією мрією було створити в Ужгороді музей, окремо музей міста Ужгорода. Так як ця мрія, тоді йому її не вдалося здійснити, він забув передати переважну частину його досліджень. Петро Сова залишив вагомий спадок. Крім музейної справи, це і внесок у історичну, археологічну, природничу та літературну науку України. Зокрема, це путівник по місту, історична праця минуле Ужгорода. Загалом вийшло під його авторство майже два десятка різних видань та понад 160 статей. Краєзнавець номер один на теренах Закарпаття – це людина, яка зробила внесок у літературну справу, в перекладацьку справу, взяття на облік усіх цих пам'яток замків, дерев'яних церков. Це його особиста ініціатива, його заслуга. Петро Сова пішов з життя 10 червня 1984 року, похований на цвинтарі в Ужгороді. У 2011-му його посмертно визнано почесним громадянином міста.